Велетень, російський ведмідь, Тарас Бульба. Так називали чемпіона чемпіонів, найсильнішу людину у світі – Івана Піддубного. Це був символ могутності Російської імперії, а згодом і Радянського Союзу. Непідкупний і нездоланний. За програш йому пропонували мільйонні гонорари та більше 40 років. Жодному з борців у світі так і не вдалось покласти його на лопатки. Він був одним з найбагатших спортсменів свого часу, але наприкінці життя продав усі свої медалі та кілька місяців голодував. Перед його будинком завжди збиралися фанати, а жінки просто шаленіли від одного його вигляду. Та помер він на самоті. Один. Без засобів до існування. І назавжди забрав у могилу таємницю своєї сили та слабкості, яка кілька разів доводила найсильнішу людину світу до межі самогубства. Початок 20-го століття. Найпопулярніше шоу у світі – циркова боротьба. Виступи богатирів збирають аншлаги. На килимі цирку йде боротьба не на життя, а на смерть. Публіка шаленіє. Нікому не відомо, що насправді результат двобою визначено заздалегідь. А весь поєдинок самі борці ретельно спланували. Так було до появи на арені Івана Піддубного. Він не програє жодного бою, хоча за програш йому пропонуватимуть шалені гроші. Та він усе одно буде переможений. І дорого заплатить за свою поразку. Радянська влада нагородила Піддубного орденом Трудового Червоного Прапора. На його рахунках у Сполучених Штатах було півмільйона доларів. Але у старості він ходитиме в лахмітті, їстиме сухий хліб і, щоб втамувати голод, питиме чай, а перед смертю проситиме лише одного – їсти. 1888 рік. Село Красенівка Полтавської області. Іван Піддубний – найсильніший юнак у селі, ватажок всіх хлопчачих забав та сутичок. Він змагається з батьком у боротьбі на поясах, може підняти цілого бика. Замість коня сам впрягається у плуг та по 16 годин працює в полі. У сучасній Красенівці нам вдалося знайти людину, яка ще пам'ятає борця та легенди, пов'язані з його силою. Це онука сестри Піддубного Ганна Остроушко. Вона погодилась на ексклюзивне інтерв'ю. Його всі боялись, бо як на маяк підуть гулять без його, то там наб'ють. А як з ним підуть, то вже ніхто й не підступить. Поважали і вони його боялися, щоб він їх не поклав на лопатки. Ціле століття історики та спортсмени сперечалися, у чому ж секрет сили богатиря Піддубного. І лише нещодавно черкаська дослідниця Марія Приліпко зробила сенсаційне відкриття. За метриками в архівах вона відновила родовід Піддубного. А у ньому знайшла розгадку його богатирської сили. Виявляється, рід Піддубних – один з найстаріших в Україні. Понад 5 століть практично всі чоловіки цієї родини народжувались надзвичайно сильними. Прадіди Івана Піддубного були козаками. Вони воювали в складі армій Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та Пилипа Орлика. Навіть рідна сестра Івана, Мотрона, вирізнялась не жіночою силою. Але як Івану вдалося перевершити усіх своїх родичів? Справа у даті народження богатиря. Знак ваги за гороскопом. Постійний вибір. Балансування на межі. Особисте щастя, багатство чи сила. Він обрав силу. 26 вересня 1871 року. Цього дня, за свідченням астрологів, народилися тисячі немовлят, в яких був особливий дар – надзвичайна фізична сила. Але лише один скористався цим даром і прославився на весь світ –
Ця дивовижна сила допоможе Піддубному не лише підкорити вибагливу циркову публіку, а й покласти на лопатки найсильніших борців світу. Єдине, чого він так і не зможе подолати – Фатуму, який переслідуватиме його особисте життя. Першу поразку він отримав у рідному селі Красинівці. Усі сільські дівчата марили Піддубним, та Іван був байдужим до них. Він давно кохав доньку місцевого поміщика Олену. Вони таємно зустрічалися і мріяли. Іван заробить гроші, а тоді батько Оленки дозволить їм побратися. І раптом сталося непоправне. Одного дня про ці зустрічі дізнався батько Олени, поміщик Вітяк. В Красинівці є така приказка – напитися водиці з богатирської криниці. Йдеться саме про цю криницю, тому що вона належала родині Піддубних. Раніше тут поруч стояв їхній будинок. І саме тут вирішувалася доля старшого сина Івана. Більше години розмовляли тут батько Максим Піддубний та поміщик Вітяк. А потім потиснули одне одному руки і наказали Івану більше ніколи не бачитися з Оленкою. Син простого селянина та донька поміщика не можуть бути разом. Кілька днів Іван провів під маєтком Вітяка. Та побачити Оленку йому так і не довелося. А далі все вирішили за нього. Батько відіслав хлопця до родичів у сусіднє село – працювати батраком. А Олену, всупереч її волі, одружили з полтавським багатієм. Коли Іван дізнався про це, він зібрав речі і просто пішов. На південь, подалі від села, де його серце отримало таку поразку. Это было первое разрушительное действие для Ивана, потому что это первая цель, которая не была достигнута в его жизни. Это первая цель, это женщина, которую он любил, и ничего так и не произошло. Он не смог на ней жениться. На півдні Піддубний влаштувався вантажником у порт. За виграшки піднімав важкі мішки. А хотів лише одного – наскладати грошей, повернутися у село і придбати собі землю, щоб самому бути на ній господарем, щоб ніхто більше не дорікнув йому низьким становищем. За кілька років важкої праці Іван Піддубний змінився. У портовому вантажнику вже важко було впізнати простого сільського хлопця. Можливо, там, у порту, і пройшло б усе його життя. Якби не випадок. Одного дня у місто приїхав цирк. Він вперше дізнався, що таке цирк у портовому місті Феодосія. Вантажник, який прийшов на виставу мандрівного цирку, щиро здивувався, коли побачив атлетів з гирями. Невже такими забавками дійсно можна заробляти на життя? А коли один із борців почав викликати сміливця із зали, щоб помірятися з ним силами, Іван просто підвівся і прийняв виклик. Він не вмів боротися за правилами, не визнавав нечесності у бійці, міг лише одне – бити. Той вечір у цирку публіка, цирковий борець та сам Піддубний запам'ятали на усе життя. Він просто бив знаменитим потім ударом, який міг вбити бика. А людям на трибунах перехоплювало подих. Це дивовижно. Звичайний вантажник здолав найкращого циркового борця. А одразу після бою до нього підійшли. Директор цирку запропонував Іванові заробляти на життя тим, що він вмів найкраще – боротьбою. І хлопець погодився. Грузчикам платили менше, ніж борцю. От і вся суть була. А потім ще ж не така, що цілий день в Феодосії мішки носить по трапу. А то вийшов, поборовся, навіть час поборовся, потолкався, все, і день в два рази більше. І їздиш, красиво одягнений, все це. Щоденні тренування з гирями, обливання холодною водою,
Він грубо, без церемоній кладе на лопатки усіх своїх суперників. Декого з них після бою виносять з арени без свідомості. Мине лише кілька років, а Піддубний вже буде найсильнішим борцем Російської імперії. З феноменальними навіть для сучасного силача параметрами. Зріст 184 см, вага 120 кг. Об'єм грудної клітини 134 см, біцепси 45, а шия 50 см. На арені йому бракувало лише одного – сценічного ефекту. Він не вмів поводитись по-чемпіонськи і загравати з публікою. Щоб змінити образ свого артиста, директор цирку пропонує йому відпустити вуса. А вже за кілька місяців ці пишні закручені вуса стають надзвичайно популярними. Серед молодих людей з'являється попит на вуса, як у Піддубного. Відтоді стає популярною і циркова боротьба. Понад 100 років тому спеціальних тренажерів не існувало. Тому атлети тренувалися саморобними гирями та гантелями. Ось ця сучасна гиря важить 24. Звичайній людині навіть просто підняти її може бути складно. А Піддубний не лише піднімав сотні разів, а міг навіть жонглювати кількома гирями одночасно. На початку ХХ століття у цирках діяли свої правила боротьби. Директори заздалегідь визначали, який з борців виграє, а який програє. У потрібний момент один з борців піддавався, а після бою гнівно вимагав реваншу. Заінтригована публіка ковтала гачок і купувала квитки на наступний бій, щоб дізнатись, хто ж насправді сильніший. Збори цирку були забезпечені. И поэтому в цирке устраивались поединки не всегда добросовестные. Почему это делается? Это делается для того, чтобы были заработки. Это делается для того, чтобы туда приходили люди. Та Піддубний не грав у ці ігри. Просто не розумів, як це – піддатися. За поразку не раз пропонували тисячі рублів. Та він завжди обурено відмовлявся. За це Івана полюбили глядачі. Він здобув славу принципового та непереможного борця. Та така зухвалість не подобалася цирковим менеджерам. Тому Піддубному доводилось часто змінювати цирки. Доки раптом в одному з них його не затримало кохання. Це була молода тендітна акробатка Маша Дозмарова. Поруч з кремезним Піддубним вона виглядала зовсім маленькою. Але у цих стосунках головувала вона. Сам велетень поводив себе поруч з Машею, як велике дитя. Іван на український лад називає її Марусею. Носить на руках, щовечора проведжає додому та ходить на усі її виступи. Зрештою, він пропонує Марусі одружитися. І вона погоджується. Піддубний навіть привозить Марусі до рідного села та просить благословення у батьків. Молодята вже обмірковують дату весілля. Але усі їхні плани руйнує один виступ у цирку. Колеги по цирку знали, поки йде виступ акробатів, до Івана краще не підходити. Могутній Піддубний обливався потом та ретельно стежив за виступом коханої. А вже після номеру гімнастів, заспокоєний, виходив на арену битися. Того дня все було так само. Та наприкінці виступу трапилося лихо. Під час виконання найнебезпечнішого трюку її рука вислизнула. Партнер не встиг підхопити акробатку. Хтось голосно закричав, а Піддубний, наче у сповільненому сні, побачив, як з-під купола донизу летить його Маруся повз страховочну сітку. Він першим вибіг на арену, та допомогти коханій уже не міг. Вона помирала у нього на руках просто на арені цирку. Відтоді життя Піддубного змінилося. Він кілька тижнів не виходив з готельного номера. Ні з ким не бажав спілкуватись, майже нічого не їв і не пив.
звинувачував у її загибелі себе. Саме тоді, спустошений втратою коханої, Велетин Піддубний відчув, що програв, і зважився на крайність. Він бере до рук револьвер, заряджає його та підносить до скроні. Ще мить, і він натисне на гачок. Та раптом у двері готельного номера постукали. Це було запрошення від найкращого в Російській імперії Петербурзького атлетичного товариства. Іванові пропонували підготовку до світового чемпіонату з боротьби. Це був шанс почати нове життя. Дивіться далі, як звичайній жінці вдалося перемогти богатиря Піддубного. Чому він раптом вирішив кинути спорт? І що пов'язувало чемпіона з батьком Махно? Тисяча 1903 року Іван Піддубний переїхав до Петербургу. Тут він почав підготовку до чемпіонату світу з французької боротьби. Під керівництвом кращих тренерів Іван вивчав правила нового для нього стилю боротьби. А у своєму щоденнику залишив рецепт підготовки до виснажливого чемпіонату. Протягом місяця я щоденно тренувався з трьома бійцями. З першим 20 хвилин, з другим 30, з третім 40-50. І так, поки вони повністю не виснажувались, настільки, що не могли вже керувати своїми руками. А я після цього ще 10-15 хвилин бігав, тримаючи в руках гантелі. У французькій боротьбі, яка сьогодні називається греко-римською, для того, щоб перемогти суперника, необхідно покласти його на обидві лопатки. Піддубний вважав усі ці прийоми вигадкою слабких. Він просто піднімав своїх спаринг-партнерів і перекидав через себе. Рівних йому не було, поки він не потрапив на світову першість. Париж – світовий чемпіонат. Ще 5 років тому Іван міг про це лише мріяти. Він приїхав до столиці Франції невідомим, а додому повертався знаним на весь світ. Та на серці його був гіркий осад. На чемпіонаті світу в Парижі Піддубний здобуває 11 перемог. Спортивний світ в захваті. Його уже починають називати новим чемпіоном. Але 12-ту сутичку він несподівано програє. Бій завершується. Піддубний у розпачі. Він не може провести жоден прийом. Його суперник, француз Рауль Лебуше, якимось дивом постійно вислизає з його рук. Іван скаржиться суддям. Та вони не зупиняють бій, а лише наказують частіше витирати француза. Піддубний знову намагається схопити Буше, та він знову вислизає. Зрештою, час, відведений для двобою, добігає кінця. Судді віддають перемогу Буше за те, що вміло ухилявся від складних захватів. І француз стає чемпіоном світу. Піддубний був знищений. Тоді він ще не знав, що Буше перед боєм намастив своє тіло оливковою олією. Тому воно й було таким слизьким. Та дуже скоро Іванові розкажуть про це. Він лютував. І цілий рік жив лише з однією думкою – пробій-реванш. А за рік Піддубний жорстоко помстився французу. Коли він наступного року зустрівся з Буше, то він його легко, в принципі, переміг, тому що він вже знав, з ким має справу. Головне ж розгадати суперника. Потім Буше, наскільки пам'ятаю, він не хотів зустрічатися з Піддубним, тому що він розумів, що наступного разу так не вийде в нього. 1909 рік. Іван Піддубний вже шестиразовий чемпіон світу. У якому б цирку він не виступав, завжди збирав аншлаги. У цирк тоді ходили лише, щоб побачити живу легенду. Часто після його виступів публіка просто полишала зал. Він як спортсмен був такої, знаєте, зривної сили. Тобто він боровся, це тактично, а потім тільки момент у нього з'являвся, він вмів сконцентруватися і покласти противника на лопатки, що, до речі, і відбувалося.
Тепер за один вихід на арену організатори платили Піддубному більше 100 рублів. Це в 10 разів більше, ніж отримували інші бійці. Водночас Богатир доводить, що для перемоги борцю потрібні не лише м'язи, але й розум. Кожен його виступ перетворюється на добре продуману партію. Боротьба – це шахмати. Тільки в шахматах і що дають роздумувати над ходом, а в боротьбі, як почнеш роздумувати, то вже положуть тебе. Іван Богдан, як і Іван Піддубний, на початку своєї кар'єри боровся у цирку. Він один із учнів школи Піддубного. Пригадує, що свій перший бій у цирку виграв за кілька секунд і мало не скрутив супернику шию. Таку швидку перемогу одразу ж засвистіли глядачі. Згодом від циркових борців Іван Гаврилович дізнався, що у боротьбі головне не перемога, а шоу, за яке глядачі і платять гроші. Треба навчитися боротися по-цирковому. Так вони от мене, коли я днем приходив і вчився, як по-цирковому боротися. Треба, щоб бросок був замедлений, щоб люди бачили цей бросок, цю техніку бачили всі. Тоді народ, а якщо молниєносно бросить, положить і все. От так і це. Я навчився в цирку боротися, що там потрібно бути не тільки борцем, а артистом. Утім, артистом Піддубний залишався тільки на манежі. В житті він був людиною простою і доволі незграбною з жінками. Когда-то Івана спросили, є ли хто-нибудь в мире, хто може вас побідити? Він говорить, да, є. Це баби. Говорить, всю життя вони мене дурака вокруг пальця обводять. У нього тисячі шанувальниць, а він і досі сам. Хоча після смерті акробатки Марічки минуло вже 6 років. Та одного вечора все змінюється. Піддубний повертався додому після виступу. А біля будинку на нього чекала незнайомка. І вона несподівано зізналася йому у коханні. Цієї миті серце Піддубного знову ожило. Цю жінку звали Антоніна Квітко-Фоменко. Вона була актрисою мандрівного театру. Їх стосунки розвивалися небаченими темпами. А незабаром Піддубний одружився. Вперше у житті. Тоді йому виповнилося вже 40 років, а його дружині було 35. І саме під впливом цієї жінки Піддубний раптом вирішив покинути цирк, щоб здійснити свою давню мрію. В селищі Богодухівка Піддубний купує землю, кілька будинків і млинів. Частину маєтності роздає своїм родичам, а нарешті оселяється з дружиною Антоніною. Його мрія здійснилася. Він став господарем на своїй землі. І нехай навіть на це пішло майже 20 років життя. Тоді Піддубний і гадки не мав. Всього за кілька років його бажання розцінять як злочин. Він одружений, заможний та щасливий чоловік. Тепер Піддубні володіють чи не усією землею в селі. Але це щасливе, сите життя чомусь не приносить Івану задоволення. А виною всьому – дружина. Така жінка владолюбива. І, уявіть собі, вона чемпіоном світу цим крутила, як хотіла, і ще й могла його поставити, так би мовити, образно кажучи, в куток, дорікаючи, що от він там не спроможен мати з нею дітей, там, хоча, можливо, вона вже не збиралася теж їх мати. Невдоволена сільським життям Антоніна раптом починає виховувати чоловіка. Просить його вивчити манери поведінки за столом. Та Піддубному простіше покласти на лопатки десятки найсильніших борців світу, ніж осягнути премудрості етикету. Він витримав 3 роки такого подружнього життя. А потім знову повернувся на арену цирку і одразу ж вирушив у гастролі Європою. Подалі від такого сімейного щастя. Він поїхав за кордон як символ міці Російської імперії. Але гастролі затягнулися на 5 років. І повертатися Піддубному довелося у розбиту громадянською війною нову, незрозумілу йому
державу. Ішов 1918 рік. Богатир не усвідомлював, що коїться. Проте навіть у вирі війни його цирк не припинив гастролей. Їх життя не один раз висіло на волосині. Особливо, коли на Полтавщині під час переїзду циркачі зіткнулися з військом батька Махна. І махновці прийшли в этот цирк, вони там стріляли, вони викрикували. Махно дав свого одного із своїх помічників, дуже такого кремезного богатиря Грицька, щоб той розправився з подобним, і подобний його уложив. Після цього махновці стріляли, кричали, але вони його не тронули. Такий борець був рятований глядачами. І махновці були хлопці здорові, могутні і під 2 метри. І, звичайно, вони хотіли продемонструвати, що вони сильніші, от, навіть під Дубного не можуть побороти. Але їм це не вдавалося, і, очевидно, мог виникнути епізод, що його могли вбити, тому що куля будь-кого може звалити. Але на вимогу публіки Піддубний був відпущений. Та навіть цей випадок не відбив у богатиря бажання гастролювати. У перервах між виступами Іван обов'язково приїздив додому. Він віддавав дружині зароблене, трохи відпочивав і їхав далі. Він був на чергових гастролях, коли дізнався, що дружина покинула його. Втекла із білогвардійським офіцером та ще й забрала з собою усі його нагороди. Після цього Іван Максимович знову замкнувся в собі. Він більше не виходив на арену, відмовився від їжі та ні з ким не розмовляв. Йому 50 років. У нього є слава і є визнання. Але він вкотре залишився сам. Мине кілька місяців, і дружина в листах почне благати Івана пробачити їй. Антоніна писала, що ладна приповзти до нього на колінах. Та ображений чемпіон мовчав. Громадянська війна завершилася. З її попелу постала нова держава. І самотній богатир знову став символом міці. Та тепер уже Радянського Союзу. З 1922 року він – борець у Московському державному цирку. 50-літній чемпіон не виглядає на свій вік. Він зберіг чудову форму. Подолати його досі не під силу жодному чемпіону. Були такі на той час у них змагання, збиралися десь в цирку, з'їжджалися зі всього світу всі найсильніші суперники, і замикалися вони в цьому цирку самі спортсмени. Тобто не було ні судді, ні рефері, ні тренерів, ні глядачів. На цих закритих змаганнях Піддубний теж завжди перемагав. Сам він пояснював свою силу тим, що ніколи не вживав спиртного і не викурив жодної цигарки. Але самотнє життя у готелях починало даватись в знаки. Він так мріяв про спокій і велику родину. Та тепер починаю усвідомлювати, що, можливо, у нього вже ніколи не буде дітей. Щоб хоч трохи побути у колі сім'ї, Іван часто приїздив в Україну у рідну Красенівку. Його онука по сестрі Матроні, Ганна Остроушко, і дотепер пам'ятає ці відвідини. Останній раз вона бачила діда, коли їй було всього 5 років. І хотіла так за шиї ж обійняти ручками, а не сходяться ручки мої, шия дебела. А мускулі на руках, які здорові, такий дядько здоровий був, із усиками, такий красивий чоловік був. Це була його остання зустріч з рідними. Тому що зовсім скоро в його велику родину прийде нещастя, через яке Піддубний назавжди полишить Україну. Середина 20-х років. Радянські газети друкують хвилюючу новину. Сенсація. Іван Піддубний їде до Америки. Немолодий чемпіон вперше доведе там, за океаном, хто
хто найкращий у світі. А був в Америці, коли йому було 54 роки. Когда он туда приехал, специалисты, которые его встречали, они смеялись, потому что видели перед собой человека за 50 лет. Тогда он одному из встречавших дал свою трость подержать, но когда он взял эту трость чугунную, она была очень тяжелая, трость упала, он ее удержать в руках не мог. Та за океаном інші правила боротьби. Американці визнають неінтелігентний французький, а так званий вільний стиль. У ньому борцям дозволялося викручувати один одному пальці, смикати за волосся, вичавлювати очі, робити підніжки, капати за ноги та душити суперника. Фактично, це була боротьба без правил. Чи зможе витримати такий бій старий піддубний? Російський ведмідь на арені. Десятки боїв і десятки перемог. Піддубний – абсолютний лідер з вільної боротьби. У Штатах він нарешті міг битися так, як звик у молодості, без обмежень і жодних правил. Та тепер він знову, як колись у цирках, змушений відбиватися від наполегливих пропозицій лягти, підіграти супернику. Та чемпіон і тут залишився вірний принципам. А про його американські бої та спокуси у рідній Красенівці і досі складають легенди. А він йому шепче, цей же борець американський. Ти, каже Ваня, піддайся мені, хоч отічки піддайся, трошечки, щоб я тебе поклав. Я тебе, каже, озолочу. А він каже, знаєш що, я тебе тут як озолочу, я свої батьківщини ніколи не продам і не проміняю ні на кого. От так він сказав. У Сполучених Штатах він прожив цілих 2 роки. За цей час об'їхав всю країну і навіть здобув титул чемпіона Америки. А коли вирішив повертатися, раптом зрозумів – так просто его не відпустять. Его американцы очень полюбили, но он их не полюбил. Он говорит, что это народ достаточно хитрый. Еще он говорил, что нет там черной редьки и сирень там не так пахнет. И вот он все равно вернулся назад, не смог он там жить. Перед від'їздом чемпіону почали погрожувати. Його шантажували, пропонували мільйони, аби лише він не їхав. А потім просто скористалися його довірливістю. Американці намагалися хитрістю змусити Івана Максимовича залишитися. Вони навіть підробили його контракт. Борець підписав його не читаючи. Просто він був написаний англійською, якої він не знав. І лише потім дізнався, що накоїв. За умовою контракту зняти з рахунків зароблені півмільйона доларів міг лише громадянин США. У Піддубного був вибір – прийняти громадянство і залишитися багатієм там, чи повернутися додому без копійки. Він обрав друге. Але вдома Піддубний дізнався, за перемоги йому віддячили своєрідно. Доки він був в Америці, влада відібрала у родини Піддубних землю і все майно. Кож земля була, то всі куркулі були. А йому міста не було, бо в його ж земля була. І млин там був, і олійниця там була. Всіх членів родини Івана Піддубного проголосили куркулями і вислали до Казахстану. Не допомогло і прізвище. Але цю землю купив своїм рідним саме Іван Піддубний. І тепер він відчував себе винним у всьому. Смертельно ображений на владу, Піддубний вирішив, він більше ніколи не повернеться в Україну. На початку 30-х років у Єйську Івану Піддубному видали паспорт нового зразка. Та коли він розкрив його, здивувався. Прізвище Піддубний було написано на російський лад – Поддубний. А в графі національність – руський. Іван Максимович виправив прізвище та перекреслив національність. Зверху дописав – українець. І без тіні сумніву віддав паспорт на переробку. Він розмовляв тільки українською мовою. Не всі його розуміли, всі хахол його називали. А він
без всякого жарту, без всякого емоцій, він розмовляв тільки українською мовою. За кілька днів він вирушив до відділу НКВС за новим паспортом. Та додому Іван Максимович повернувся лише за кілька тижнів. Тут його одразу ж заарештують. Допити триватимуть кілька тижнів. Слідчих цікавить, де старий ховає американські долари. Та чому він не вважає себе росіянином? Як він уникнув розстрілу, невідомо. Можливо, знову допоміг хтось із високопоставлених прихильників. Після кількох днів катувань старого відпустили додому під конвоєм НКВС. Після допитів під Дубному видали новий паспорт. Проте прізвище і національність у ньому не змінили. Від цього часу вражений богатир припинив публічні виступи. Що він приховував? На це у своєму записнику відповів лікар Піддубного. Сьогодні я оглядав Івана Максимовича і побачив його спину в страшних рубцях від опіків. Він казав, в НКВС в нього вимагали назвати номери рахунків іноземних банків, в яких він міг тримати власні заощадження, а також звинувачували в антирадянській пропаганді. Его замучить до смерти не смогли, потому что все-таки он был известнейшим человеком в мире. Такого второго в спорте не было. Минуло 10 років, а 1939-го у Москві раптом згадали про забутого чемпіона. Івана Піддубного викликали з Єйська, одягли у новий костюм і урочисто нагородили орденом трудового червоного прапора. А ще дали звання заслуженого артиста РСФСР. Звідки така увага? Виявляється, про Івана Максимовича Радянському Союзу нагадав Третій Рейх. На хвилі довоєнної дружби між двома країнами німецьке атлетичне товариство раптом зацікавилось долею чемпіона Піддубного. Усіма забуту живу легенду почали розшукувати. Коли про це довідались у Москві, вирішили продемонструвати. Ми теж пам'ятаємо про свого чемпіона. Почалась війна. 1942 року Єйськ окупували німецькі війська. Піддубному тоді було вже за 70. Проте він гордо розгулював окупованим містом з орденом трудового червоного прапора на сорочці. Та німці і не подумали вбивати старого. Навпаки, коли дізналися, хто він, почали видавати Піддубному по 5 кілограмів м'яса на місяць. А ще дали чемпіону роботу у більярдній військового шпиталю. Якби він знав, що за рік саме за це його звинуватять у зрадництві. Вони грали в більярд, напивались, потім вони спорили друг з другом, іноді це виливалось в рукоприкладство. Піддубний сидів, а йому тоді вже було. Піддубному вже було під 70 років. І він сидів в углу, і коли діло доходило до драки, він спокійно піднімався, брав за воротник одного і другого офіцера, на прямих руках їх, можна сказати, виносив, потім сталкивав їх лбами і вибрасував із більярдного клубу. Офіцери, яких він викидав, бешкетників там випивали, він їх викидав, у нього сили ще було достатньо, то вони потім хвастали, що от їх викинув сам Піддубний, чемпіон світу. Радянські війська звільнили Єйськ 1943 року. І саме тоді у місті почався голод. Хліб видавали за картками. Та для могутнього тіла Піддубного щоденної пайки було замало. Він потерпав від голоду. А зрештою не витримав і почав писати листи в Єйську міську раду. Просив допомоги. По книжці я отримую 500 грамів хліба, яких мені не вистачає. Я прошу додати мені ще 200 грамів, і тоді я зможу існувати. 15 жовтня 1943 року. Орденоносець Іван Максимович Піддубний. Писав він і у Москву, Ворошилову.
Проте жодної відповіді не отримав. Пайки старому чемпіону так і не підвищили. Щоб вижити та прогодувати себе і дружину, голодний старий змушений потроху розпродувати свої нагороди. А 1945 року у нього не залишилося жодної медалі. Після завершення війни завжди молодий, підтягнутий та енергійний Піддубний змінився. Його більше не пізнавали на вулицях. Він сильно постарів. Ходив у сірій подертій сорочці та в солом'яному капелюсі. Та перехожі дивувалися, що у цього старого на грудях висів орден трудового червоного прапора. Єдине, що залишилося від прославлених нагород чемпіона Івана Піддубного. І тут радянська влада знову згадала про чемпіона Піддубного. Ним зацікавилося НКВС. Цього разу старого звинуватили у співробітництві з окупантами. Йому загрожував розстріл. Але тут хтось у партійній верхівці згадав прізвище борця, вступився за старого, і його відпустили доживати віку. Єдина людина, яка підтримувала Піддубного до самого кінця – дружина Марія. Вона бачила, як згасає її могутній чоловік, ділила з ним свій хліб, але врятувати вже не змогла. При житті про нього не згадав ніхто, та на похорон Івана Максимовича приїхали сотні борців з усього Союзу. Його поховали у місцевому парку, який сьогодні носить ім'я Івана Піддубного. Взагалі хотіли ховати там так би, якби лиш би поховати. Але з Москви прийшла телеграма, щоб поховати з почестями. І його поховали в центрі міста. Іван Піддубний! Невдовзі про чемпіона зняли кінострічку. Вона називалася «Борець і клоун». Минув час. Тепер ім'я легендарного богатиря – це один з брендів Росії. На ньому заробляють великі гроші. Нині чемпіон чемпіонів Піддубний рекламує корисні для здоров'я продукти – молоко, масло, сир. Після смерті ім'я людини-легенди залишилось незахищеним, тому що рід богатирів Піддубних обірвався саме на Івані. До кінця життя Іван Максимович чекав та так і не дочекався народження нащадка. Його життя нагадувало один суцільний бій, та в ньому ударів богатиреві завдавали обставини, зради, смерті рідних, його слабкості. І у житті, і на килимі Піддубний боровся чесно. Саме тому він назавжди залишився чемпіоном.